Шокуюча цифра. 8,5 тисяч хворих на кір зафіксували у Міністерстві охорони здоров'я з початку року. Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун заявила про скликання спеціальної комісії, яка повинна буде визначити, чи оголошувати про початок епідемії кору в Україні. У міністерстві зазначають, що лише за минулий тиждень на кір захворіли 3,5 тисячі людей. Про це вони пишуть на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці та закликають до щеплень всіх, хто ще не пройшов процедуру вакцинації. Вакцинуватися за календарем і надолужити пропущені щеплення можуть безоплатно усі діти до 18 років, а також дорослі з груп ризику – військові, учасники операції об'єднаних сил, студенти, освітяни і медики. Також Уляна Супрун заявила, що офіційне оголошення про епідемію дасть можливість закупити більшу кількість вакцин та розширити список осіб, які можуть пройти вакцинацію. Для того, щоб комісія затвердила початок епідемії, необхідно зробити аналіз низки показників, за результатами якого і зроблять висновок – спалах чи дійсно епідемія.